У Львові джип протаранив поліцейське авто. Аварія сталася в неділю ввечері на перетині проспекту Чорновола і вулиці Городоцької. Як стало відомо, патрульні на авто з увімкненою сиреною і приблисковими маячками супроводжували до лікарні хворе немовля. Та позашляховик не пропустив машину патрульних. Як наслідок, джип протаранив автомобіль поліції, який вилетів на пішохідну зону і збив дівчину та хлопця. Травмовано також трьох поліцейських. Після огляду медиків учасників ДТП відпустили додому, а дитину доставили до лікарні. На лінію 102 зателефонував схвильований батько 9-місячної дитини та повідомив, що дитині дуже погано. Працівники поліції, прибувши на дану адресу, прийняли рішення супроводжувати даний транспортний засіб до медичного закладу.